Доброго дня. Звуть мене Павленко Олена Олександрівна. Ми виїхали з окупованого міста Дніпрорудного Запорізької області в березні місяці 22-го року. Маю двох діток. Синочок Гліб 10 років і донька Діана 6 років. Нестерпно було життя в окупованому місті. В місті почалися преслідування за нами україномовними і ті, хто підтримував Україну, тому ми виїхали. З дітьми ми виїхали. Зараз ми знаходимося в місті Києві. Вважали, що тут найнебезпечніше місце, тому залишилися тут. Винайняли житло, квартира 8 тисяч коштує, так, плюс комунальні платежі. Грошей не вистачає взагалі. Ми з дітьми отримаємо 8 тисяч як ВПО. На роботу влаштуватися наразі не вдається. Хто офіційно влаштовує. Я до війни і наразі я робітник Укрзалізниці. Моя станція знаходиться на окупованій території, тому чергова по залізничній станції є. Так як станція знаходиться на окупованій території, Укрзалізниця призупинила з нами трудові договори, але не звільнила. Тож, щоб мені звільнитися і влаштуватися офіційно на якусь роботу тут у Києві, мені треба поїхати до Запоріжжя і такі діла. Грошей нема взагалі. Так що, якщо можете, допоможіть. Будемо дуже вдячні за будь-яку допомогу. Дякую.